Сьогодні Богдан Нікішин є найяскравішим випускником відділення фехтування «Дюшор номер 6». Він учасник двох олімпіад, володар 7 нагород різного гатунку з чемпіонатів Європи та світу, а також чинний чемпіон світу у команді. В цьому залі тренувався, да, на второму? Так, да, на второму, на першому. Десь на першому небольшой, маленький зал фехтувальний, всього лише дві дорожки. А на втором этаже 4 дорожки, более просторный зал. Здесь проходили детские соревнования, юношеские соревнования, первенство города. Завоювання золотої нагороди на світовій першості у Москві у цьому році принесло спортсмену ще й ліцензію на Олімпійські ігри у Ріо-2016. Тож зустріч з Богданом викликала чималий інтерес не тільки у юних спортсменів, а й у тих, хто вже встиг пофехтувати з Нікішиним в одній команді. Як, наприклад, чемпіон України Даниїл Хайбулаєв. Фехтували ми багато чемпіонатів України. Це, звісно, опыт и опыт в международных соревнованиях, то есть как фехтовать именно с людьми, которые с других стран, имеют других тренеров и другую философию фехтования. И также хотелось бы, чтобы он поддерживал морально, психологически, когда вместе в команде. Майже годину з Богданом Нікішиним спілкувалися юні фехтувальники, їх батьки, тренери, уболівальники. Цікавило безліч тем, в яких країнах побував чи знає іноземні мови, як бореться з мандражем та як переживає поразки. Кожен отримав відповідь, а далі ще й автограф. Я смотрю на дітей, тільки в душі радість, що діти займаються спортом, що займаються фехтуванням, что они интересуются спортом. Мне очень приятно, я вспоминаю себя в их возрасте, только радость и улыбка. Для детей именно я считаю, что это очень здорово, что есть возможность в наше время организовывать такие встречи и вдохновлять наших детей, наше будущее поколение на какие-то там успіхи в спорті, і не тільки в спорті, ну там заряджати їх на успіхи там в учебі на цілий год. Цим завершилася відпустка чемпіона світу Богдана Нікішина. Далі новий сезон, збір у Конча-Заспі, національний кубок, міжнародні змагання. Фінішем сезону сподіваємося, що яскравим та медальним стане Олімпіада в Ріо.